І пишуть, що кривий ріг, до речі, може залишитися без світла. Вова попередили про ризик відключень. Олександр Вілкул, очільник області, повідомляє про це кривий ріг міста. Є руйнування в енергетичній інфраструктурі країни. Говорить він, можливі масштабні відключення, шахтарі, шахт і люди з метро виведені. Пише Вілкул. Голова ВОВА Також закликав містян зарядити павербанки, зробити запаси води, а керівників підприємства відпустити працівників додому.